нашій інформації, по інформації спецслужб, Збройних сил України, ми думаємо, що все-таки це була зброя, зенітно-ракетна установка «Бук М1», яка раніше знаходилась на території Кримської автономії, в місті Євпаторії. Після анексії Криму Росія залишила в себе. І саме тому у нас є підстави говорити про те, що саме ця зброя була застосована з території Донецької області. Але це також є припущення. Я думаю, що будуть розслідуватися інші версії, в тому числі і можливість терористичного акту з сторони російських винищувачів, також з російської території.